1 вересня в стінах Слов'янського багатопрофільного регіонального центру професійної освіти пролунав перший дзвоник. Наразі тут навчається близько 500 учнів. Цього року поріг закладу переступили понад 200 молодих хлопців та дівчат, що мали змогу обрати одну з 18 професій. Дуже багато востребовані железнодорожники, помічники машиніста, слісаря по ремонту подвижного составу. Торгово-кулінарний профіль дуже востребований на сьогоднішній день. Вот. У нас ще в второму корпусі і живописці є, і парикмахери, манікюрники. Всі професії, ті, які ми набираємо, вони всі востребовані. Цей навчальний заклад має чимало нагород найвищого рівня, не тільки національних, а й міжнародних. Починаючи з 2015 року, центр здобуває медалі на міжнародних виставках сучасної освіти. І в цьому році у нас таке досягнення, ми отримали гран-прі «Лідер професійно-технічної освіти». Також ми беремо активну участь не тільки в цих конкурсах, а й в конкурсах різного рівня – регіональних, обласних, всеукраїнських. І наші діти завжди мають досягнення. На сьогодні учні Центру професійної освіти забезпечені гуртожитком і отримують стипендію. Кажуть, що про заклад знають не з чуток. До того ж, ті професії, що пропонують, наразі популярні. Я поступила на парикмахера манікюрщицю, тому що мені подобається стричь, мені подобається там ногти робити. Вибрала це заведення, тому що воно мені хто більше подобалось, мені о ньому багато розказували цікавого. Много подруг моих здесь училось. Я поступила на повара-кондитера. Тут професія є, яку я хотіла пойти, поэтому вибрала його. Про затребуваність спеціальностей закладу каже і директор. Адже сьогодні вкрай не вистачає людей робітничих професій. На святі першого дзвоника присутні приватні підприємці і представники залізниці. Шукають талановиті кадри. По закінченні центру випускники знаходять роботу не тільки у регіоні, а й по всій Україні. Наші випускники дуже успішно закінчили третій рівень. Железнодорожники, помічники машиніста тепловоза, електровоза і слісар по ремонту подвижного составу. Навіть к нам приїжджали з Львовської железнодороги, вони зараз уїхали, там працюють, вони востребовані там. Вони навіть Львовської железнодороги працюють, Закарпатті. На цьому зупинятись не планують. У планах керівництва – відкриття нових спеціальностей, саме робітничих професій.